Власне кажучи, до питання мережі освітніх закладів ще на попередній сесії депутати обіцяли повернутися у разі, якщо окремі навчальні заклади віднайдуть на місцях кошти для самофінансування. Кошти віднайшли дві школи – Медухівська повністю і Старомартинівська частково, що дало змогу зберегти ці навчальні заклади у статусі шкіл першого-другого ступеня. Це рішення діє тільки на один навчальний рік і автоматично припиняє свою дію на наступний навчальний рік. Тобто і громади, і колективи шкіл були попереджені, що це тимчасове вирішення виключно на один рік. Були спроби окремих депутатів повернутися до обговорення статусу ще кількох навчальних закладів, проте ці пропозиції не були підтримані. Причина зрозуміла – величезна діра у районному бюджеті, яка поглибилася у тому числі через окремі раніше прийняті рішення. В зв'язку з тим, що у нас вже цифра по боргах бюджетних перевалила за 25 мільйонів, це в тому числі і наслідки наших з вами рішень, ми звернулися до частини сільських рад з проханням надати нам субвенцію на зарплати. Про це згадали при затвердженні змін до зведеного плану природоохоронних заходів, оскільки дехто із депутатів помітив несправедливе, на їхню думку, визначення пріоритетів при розподілі екологічних коштів. Очільник районної ради з цим погодився і пояснив причину вимушеного кроку. Всім чесно в очі і повторюю зараз на сесії, розподіл екологічного фонду не буде дуже справедливим з точки зору загального розуміння справедливості. Ситуація в бюджетній сфері настільки складна, що в першу чергу будемо фінансувати проекти тих сел, які надають нам субвенцію на зарплату. Більшість інших питань порядку денного стосувалися внесення змін до бюджету та затвердження низки цільових програм. Із цим питанням депутати впоралися без гострих дискусій. От питання багатомільйонної діри у бюджеті, вочевидь, таки даватиметься в знаки і нагадуватиме, що при здійсненні реформ популізм неприпустимий і половинчасті рішення там, де потрібні кардинальні зміни, можуть обійтися собі дорожче.